До Шацької громади надійшла скорботна звістка про загибель 53-річного військовослужбовця Сергія Хом'яка, який півтора року вважався зниклим безвісти. Воїн був мобілізований 5 листопада 2022 року, боронив Україну в складі військової частини А-41-19, мав звання старшини. Довгий період Сергій Хом'як вважався зниклим безвісти. Відомо, що останній свій бій захисник прийняв на Луганщині біля населеного пункту Червонопопівка. Про прибуття траурного кортежу з тілом героя і час похорону повідомлять додатково.